Справжнє тенісне видовище пощастило побачити глядачам на кортах всеанглійського клубу лаун-тенісу та крокету, де у поєдинку за вихід до фіналу відкритого чемпіонату Великої Британії зійшлися Хуан Мартін Дель Потро та серб Новак Джокович. Аргентинець дав справжній бій найкращому тенісисту від світу. Новак взяв перший сет 6-4, та Дель Потро швидко відігрався. Такий же сценарій повторився і в наступних двох сетах. Причому аргентинець зумів відіграти подвійний матчбол. Та Джоковича такий розвиток подій не зламав. Серб зробив брейк у восьмому геймі та на силу, але взяв свою подачу у наступному. 6-4 і Новак Джокович у фіналі Вимблдону. Ані Манчестер Юнайтед, ані ПСЖ, ні хтось інший. Тільки Реал. Чутки стосовно бажання Кріштіану Роналду залишити мадридський клуб ходили вже давно. Та португалець інтригуючи відмовчувався, додаючи інтриги. Аж нарешті сталося. Чи то шампанське, чи може чарівні дівчата. Та у одному з казино Монако португалець таки не витримав і зізнався. Манчестер Юнайтед – це клуб, який знаходиться в моєму серці з часів, коли я виступав у ньому. Всі знають, які в мене почуття до цього клубу. Та моє майбутнє – це Реал Мадрид, і я хочу бути в ньому. Схоже, потуг самого лише Стівена Бурта замало. І у збірній України з баскетболу з'явився ще один американець. Федерація баскетболу України повідомила про початок процесу натуралізації 29-річного Пуха Джетера. Гравця вже навіть внесено до списку кандидатів до національної збірної України. Американець досить успішно пограв за свою кар'єру в Україні, європейських клубах та NBA. А у Китаї в минулому сезоні взагалі став MVP тамтешнього чемпіонату. Серйозніше не буває. За рішенням ФІФА національні збірні Камеруну будь-якого віку, а також футбольні клуби країни відсторонені від усіх регіональних, континентальних, міжнародних та навіть товариських змагань. Таке сурове покарання за те, що держава утрутилася у справи Федерації футболу Камеруну. Високопосадовці намагалися вплинути на вибори президента ФЕКАФУТ. Дискваліфікація нині не обмежена у часі, і коли її знімуть – невідомо. 10-й загалом і вже 6-й англійський черговий новий клуб знайшов собі французький нападник Ніколя Анелька. 34-річний гравець виступатиме за Вестбромвіч Альбіон. Контракт з Анелька підписаний на рік з можливістю продовження ще на один. Зарплатня француза не розголошується. За Вестбромвіч Ніколя виступатиме під своїм улюбленим 39-м номером. Не Мхітарян, а Обамеянг. Дортмундська Борусія підписала давно жоданого гравця. Німецький клуб офіційно сповістив про трансфер нападника французького Сен-Ентьєна П'єра Емеріка Обамеянга. Контракт з 24-річним футболістом підписаний на 5 років. Сума трансферу подейкують становить 15 мільйонів євро. Минулого сезону, забивши 19 голів, Обамеянг став другим найкращим бомбардиром французького чемпіонату. Вони одностайні. Італійська та французька преса в унісон повідомили, що Едінсон Кавані однією ногою вже у ПСЖ. Sky Italia твердить, до офіційного трансферу залишилося не кілька днів, а кілька годин. Нині ж Наполі хоче 70 мільйонів євро. Французи уже пропонують 62 плюс подальші бонуси. Тим часом самим гравцем усі деталі вже узгоджені. Кавані підпише з ПСЖ контракт на 5 років. Зарплатня нападника, за різними даними, буде від 8 до 10 мільйонів євро за сезон. Знову взяти на вищу планку у Лозанні прийшла позачергова сесія Міжнародного олімпійського комітету. Там представили свої кандидатури 6 претендентів на посаду президента МОКу. Серед них і наш Сергій Бубка. Програма демонструвалася іншим членам комітету уперше, тому обговорень було багато. Бубка загалом наймолодший і найтитулованіший претендент. Його конкуренти – нинішній віце-президент МОКу, сінгапурський дипломат Енджі Серем'янг, пуерторіканець Річард Каріон, представник Тайваню Чін Куа, швейцарець Деніс Освальд і німець Томас Бах. За жеребом Бубка представляв свою програму останнім. Виступати після усіх конкурентів українцеві було за радість. Я дуже щасливий, це як у спорті. Я завжди чекав свого часу, а потім у потрібний момент вмикався і перемагав. Тому я дуже радий, що жереб дав мені можливість виступати останнім. Знай наших, швейцарський етап діамантової ліги на ЕБФ порадував українських уболівальників. Продовжує шокувати усіх з трибуну висоту Богдан Бондаренко. Просто своїми перемогами українець уже нікого не дивує, тому він взявся за рекорди. Бондаренко побив планку Рудольфа Поваренітсена у 2 метри 40 сантиметрів. Українець з другої спроби взяв 2.41. Така висота не підкорювалася нікому з 1985 року. Далі Богдан зазіхнувся і на світовий рекорд 2 метри 46 сантиметрів, але той встояв.
поки що. Тим часом ледь стояла на ногах українка Марія Ремінь. Портвенка не могла повірити, що саме вона виборола 200-метрівку. Швидше, ніж у Швейцарії, Ремінь бігала тільки 6 разів за своє життя. Після перемоги Марія йде другою у генеральній класифікації. До світового успіху Усейн Болт та Йохан Блейк хай не були такі спокійні. Тайсон Гей з неймовірним результатом пробіг 100-метрівку у Швейцарії. Американець зізнався, сам не очікував від себе такої швидкості. До кращого часу сезону забракло зовсім трохи. Результат американця – 9,79.